Леся українка, недарікате слово я дала, декламує робота Ангеліна. Недарікате слово я дала, і в відповідь на тяжку постанову ти дав колючу гілочку тернову, без жаху я вінок її вплела, рясніше став колючий мій вінок. Дарма, я знала все, тоді ще як приймала від тебе зброю, що світлом сіяла. Я в серце прийняла безжалісний клинок. Тепер мені не жаль ні мук, ні крові, готова я приймать і рани, і терни, за марні мрії, за святі сни, причистого братерства і любові.